Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Показую відео, як регулюється наш плуг. Багато було запитань, як він регулюється. Значить, ось корпуса совуються по цій косій перемичці, тобто взад-вперед. Тут ось зроблено кріплення під палець, воно теж відкручується, совується вліво-вправо, може соватися. Зразу вже воно зроблене ось так нахилено. Тобто має нахил плуг, коли трактор стоїть на рівній поверхні, плуг нахилений у ліву сторону, коли ззаді стоїмо. І ось кріпиться плуг до точки. Зараз покажу через ось отаку нашу сіргу перехідну. Ось вона сюди вставляється і пальцем штопориться. На тракторі тут фреза висить, стоїть трьохточка. З боків стоять тяги, якими теж можна регулювати. Як би сказати, кут нахилу плуга у праву сторону. Не в праву, а в ліву буде сторону, правильно. Тобто перекошувати плуга. Зрозуміло. Перехідничок оцей, він є універсальний. Тобто з однієї сторони вон яблуко причепили, з другої сторони ось іде під палець. Тобто всі знаряддя, які ви маєте до мотоблока, ви можете їх причепити до трактора через оцей перехідничок. Ось цей. Так що не треба тут нічого видумувати і придумувати. Можна робити окремо кріплення на трьохточку, але це на кожному знаряді робити. Ми це все упростили. Для того, щоб не переробляти, не створювати собі додаткових проблем, от таким чином воно все виходить. Тобто все швиденько можна поставити і виставити. Тобто, зрозуміли, плуг цим совається відносно центру трактора вліво-вправо, корпуса взад-вперед, ширина захвата. От як би сказати. І на навісі є. Тобто регулювань набагато більше, аніж їх треба. Тобто багато з клієнтів кажуть, навіщо стільки регулювань? Ми вже заплуталися з ним. Тобто тут я ж кажу, показую, ось воно зразу перекошене. Ось сірга сюди, раз, і всі знаряддя отак чіпляються до нашої навіски через перехідник під палець. Дехто його називає одноточка, кажу, це не одноточка. Це перехідник під палець. Всім дякую за увагу. Чекайте наше наступне відео. Далі буде все набагато цікавіше.